12 березня 2018 року МОЗ України оприлюднило проєкт наказу про внесення змін до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 1 серпня 2000 року номер 188. Як зазначається в тексті потенційного нововведення, розроблено із метою приведення невеликих, великих та особливо великих розмірів наркотичних засобів, психотропних речовин, що знаходяться у незаконному обігу, у відповідність до рекомендацій міжнародних інституцій, зокрема Міжнародного комітету з контролю за наркотиками ООН. Іншими словами, доза наркотичної речовини, за яку можна потрапити під статтю, збільшиться у кілька разів. Це ще не повний легалайз, а тільки початок впровадження гуманітарної наркополітики. Подібна практика звична для деяких європейських країн, як то Португалія, Чехія, Швейцарія тощо. На противагу практиці розвинутих країн світу у Дніпрі громадські організації разом із відділом протидії наркозлочинності та релігійними діячами хочуть залишити все, як було. Кажуть, Європа Європою, а в нас тут люди інші. В Португалії чи где-либо там в Германії розрішені наркотики, легкі, там середні, тяжелі. Давайте от з них брати примір. Ну давайте тепер, ну, виходити мужики з мужиками будуть жениться, там ще щось. Ну, как бы я от смотрю, що нас туди тягнуть. Ви ж не об'ясните людям, що якщо ви легалізуєте наркотики і будете давати йому рецепт, то цей чоловік ніколи не прийде на службу в государственную службу, да? Він не зможе отримати водительське удостоверение, тому що він буде на учеті стояти. Это же уже второй вопрос. Но люди это не услышат, те запреты, которые будут официальные, которые есть в тех странах, где это легализировано. Люди у нас не услышат эти ограничения. Они услышат, да, можно, а все побегут. Я уверен, что все наши конфессии нашего города будут сплоченно работать над тем, чтобы противостоять принятию этого закона. Мы готовы и посвятить этому наши проповеди в наших приходах, в наших церквях и мечетях, а также участвовать в любых инициативах. Послезавтра, 5 квітня, в Дніпровській міській раді, у Білій залі, з 13 до 14 години, громадське обговорення проводиться щодо нової редакції наказу номер 188. По результатам обговорення громадянам України буде запропоновано долучитись до підписання скарги зауваження на цей наказ, який буде відправлений до вищих посадових осіб держави, з тим, щоб цей наказ взагалі не змінювали.